все молодці. Голубочка спереді. Файно. Голуб робить масажик на шию. Замучилися, дружечка, голубочка, гарний масажик робимо. Перезаплати, голубочка, справа. Тепер помінялися ноженьками. А тепер на двох ноженьках, як зайчики, гарно. Пара за парою, голубочка зліва. Робимо коло. Доганяй, доганяй, доганяй. Тільки щоб було коло, бо ти вже получаєш півкола. Гарно. Голуб цілює голубочку. Убрав у щічку. Гарно. Голубочка справа. Голубочка зліва. Зупинилися. Обернулися один до одного плечиками. І качаємо водичку. Беремо цю замочки. Качаємо на себе. Водичку. О! О! Джим, май джим. О! Качай, качай. О! Файно, молодці, пара за парою, голубочка справа. Голубочки зробили всередині коло, голуби соні. Голуби взялися за ручки. Голуби танцюють вліво, голубочки вправо. Тепер помінялися голуби вліво, голубочки вправо. Тепер наоборот, голубочки вправо, голуби вліво. Молодці! Так, голуби вийкось тут тільки, головийкось пустіть. Бо ви зараз будете голубочок до купи тягнути. Голуби право, голубочку вліво поїхали. О, так покажете. І зараз на 3-4 голубочки тиснемо голубоньку. Гарно, 3-4. Оп. Підтискаємо, підтискаємо. А голубочки пищуть трохи. Буркутяк, буркутяк. Давай, 3-4. Оп. Гарно, молодці. Голуби вліво, голубочки вправо. Голуби скажемо на правій ніжці, голубочки на лівій. А ой, молодці. А тепер поміняли ножики. Так, голуби зупинилися, голубочки теж. Голуби взялися в замочки, гарно ручки присіли. Гарно ручки в замочки, так. Голубики переставляємо в праву ніжку через ручку. Праву ніжку через ручку. Ну. Ну давайте сідайте. Не хочете так, то сідайте. На ручки сідайте. А пахори утримають, що ви переживаєте. На 3-4 піднімаємося. Чекайте, я ще не сказав 3-4, опустили. 3-4. О, молодці, йдемо у ліву сторону.
опустіть їй на сіни. О! Ну, підіймайте. Тепер йду в праву сторону. Варта пані губочка справа. Так, зробили тепер, шановні голуби і голубочки, зробили шеренгу. Дівчата з правої сторони шеренга, дівчата хлопці з лівої сторони. Хлопці, зробили максимальний назад, туди, до туалету туди. Дівчатка теж туди. Три. Чотири, поїхали! Вишіть, поможіть йому! Ти не спіши, я би нікуди не спішив! Знаєш, що я буду спішити, скажи? Має бути, так? Та ви опрілиці з ним, бо він зараз почне свої знімати. Мамо, де я? Дівчата, гарно. Підтягаємо до самого фе. Гарно треба тягнути, дівчата. Молодець. Високо підіймайте ногу. Ой, красиво. Думали, що так легко це робити. Вийти хлопам пішко. Чекайте, дайте ще того чоловіку, він не... Ні, він ще зразу спробує. Той перший він ще не хоче попробувати. Я не хочу. Не хочу. Ну? А там ще дружка одна не була обрана. Я замітив. Була ця дружка обрана? Та яке ми давали з підйубником, ви що? Я би нікому не дав з підйубником. Я би ліпше без підйубника дав. О! Файно, молодці. Так. Обере голубочку на руки, як мішок бульби. Як ні-ні. Як мішок бульби беруть? Правильно. Як мішок моркви. То як мішок носить. Тепер кидає голубку на ліве плече своє. На ліве плече. Тепер не опускаючи голуб, кладе голубку на праве плече, але не пускає її на землю. На праве.
шостої ранку її. Пара за парою, голубочка зліва. Зупинилися. Голубочка стає спереді голуба. Голуб достає свого напарника за плечі. О, так, за плечі лапає свого напарника. Тулівці ближче один до одного. Отак, поїхали вперед. Тепер присіли. Встали. Присіли. Встали, молодці. Йдемо вперед. Гарно. По тому самому вищому вершу. Не говорить від кінцю, від поріж до другого, до третього достати. Тепер даємо задню. Задню передачу даємо. Молодці. Там все можна заблудити в тій спідниці. Там вони і так не снюбають. Хлопці, руки позабирайте. Коло себе руки. Давай. Що ти розкрив руки, та як кугут? Спусти їх до крові. Давай, давай. Ні-ні, добре, добре, ти почив. Ні-ні, назад. А то що, всі інакше, як цей перший? Давай спочатку. О! Дишите, не дишите. Ні-ні, назад, сонечко, назад. Ну то... Оце розтяжка, оце розтяжка. Що там завтра буде? Завтра буде в розтяжці буде. Наступна, відпустка. Цепа-цепа-цепонька моя, повторим з тобою знову. Очі позакривайте, ви б відкривали очі знову. Я не відпросив очі. Не мішай її, вона так прийде. Я тобі казав, що тут мені неудобно. Ні-ні, то не чесно. Чого то штири мають це видіти, а ти свата у нього, свата ж ти дістав, розумієте, що? Це ж називає лукава кішка. О, то йди до свата хоча. О, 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 молодець, о! Файно, наступна. Цита-цита-цита моя. Молодець! Наступна! Я би вам не радив відкривати очі. Давай, сонечко, пробігай. Поїхали, але йдемо отак. Ото саме, що ви робили на теперті, і так проходимо. Не отак, а отак. Давай, ти самий шпарівний, давай пішов. О! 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 Дівчата,